Виклик організованій злочинності кидає Національна поліція. Для боротьби з бандитськими угрупованнями Міністерство внутрішніх справ створило спеціальний підрозділ. Про це під час наради з представниками консультативної місії ЄС повідомив голова Нацполіції Сергій Князєв. За його словами, головне завдання новоствореного департаменту – протидія небезпечним організованим групам та злочинним організаціям. Окрім цього, ВВС пообіцяли протистояти кримінальним авторитетам, які, за словами Князєва, впливають на суспільні сфери життя українців. На повну силу новостворений департамент запрацює, як очікують, наприкінці року.